В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. У Полонному створили комунальний консультативно-діагностичний центр. Належить цей заклад вторинної медичної допомоги об'єднаній територіальній громаді. Центр офіційно не відкрився, але спеціалісти вже майже два тижні, як приймають перших пацієнтів. Тут працюють 5 лікарів – 2 офтальмологи, дорослий та дитячий, хірург, кардіолог та лікар ультразвукової діагностики. Полонська об'єднана тергромада – перша в області, яка створила заклад вторинної ланки медичної допомоги, каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Полонщина тут лідер, тому що комунальне, яке належить громаді, на вторинному рівні медицини – це перше в Хмельницькій області, яке стало комунальним, некомерційним. Вони дійсно пішли вперед реформи, і хто знає, то фактично реформа вторинного рівня розпочинається з 1 липня 2019 року. Вони вже в цій частині до цієї реформи готові. За кілька днів комунальне некомерційне підприємство «Діагностично-консультативний центр» у Полонному відкриється. Хоча він працює уже і зараз, і перших пацієнтів приймає вже приблизно два тижні. Виконуючи обов'язки головного лікаря Людмила Святська каже, ліцензію отримали 22 листопада, після чого почали встановлювати обладнання. У нас всі кабінети спеціалістів обладнані найновітнішим сучасним обладнанням і створені умови для кожного лікаря-спеціаліста. Лікар ультразвукової діагностики Сергій Дарманський каже, такого обладнання в районі більше немає. За його словами, коштує апарат УЗД 1 160 000 гривень. Дуже приємно на ньому працювати, якість зображення дуже висока. Ми бачимо більше, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що раніше тут не бачили в районі. Є опція, так називаємо, еластографія, яка дозволяє визначати щільність тканин. Це нове в цьому дослідженні, у нас до цього часу цього не було. Ми можемо зразу робити диференціальну діагностику в плані злоякісності і доброякісності. Лікар каже, усі послуги в центрі безкоштовні для жителів територіальної громади. На ультразвукову діагностику – черга. Розташовується центр в колишньому адміністративному корпусі Центру первинної медико-санітарної допомоги, реконструкцію якого розпочали в минулому році, каже заступник голови Полонської ОТГ з будівельних питань Віктор Яськов. Переобладнання 3-го корпусу ПМСД на діагностичний центр коштувало нам по кошторисній вартості 1 070 000. Це не коштувало, це була кошторисна вартість. За словами Віктора Яськова, обладнання всіх кабінетів коштувало понад 2 мільйони гривень. 500 тисяч – гроші державної субвенції на соціально-економічний розвиток, решта – з бюджету тергромади та добровільні внески місцевих підприємців. Потреба була, тому що недостатньо старе дуже обладнання. Те обладнання, яке було поставлено десяток років назад, воно вже свій ресурс відпрацювало. Треба було орієнтуватись на сучасне, нове обладнання. За словами виконуючої обов'язки головного лікаря центру Людмили Святської, кожен спеціаліст протягом дня може прийняти близько 30 пацієнтів. Зарплату працівники отримуватимуть з бюджету тергромади. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Компенсацію у розмірі 3 400 000 гривень Російській Федерації призначив Хмельницький міськрайонний суд на користь вдови та дитини загиблого військового прикордонника. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, відповідач до суду не з'явився та надав свій відзив та заперечення щодо позову. Попередньо, в минулому році, нашим судом також було встановлено факт загибелі чоловіка, позивачки при виконанні обов'язку військової служби і захисту батьківщини в місті Шахтарську Донецької області внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Власне кажучи, ось дане рішення суду про стягнення моральної шкоди є наслідком попереднього рішення про встановлення факту. Тож даним рішенням суду було встановлено, що дійсно чоловік позивачки загинув внаслідок військової агресії Російської Федерації і з врахуванням усіх обставин справи доводів сторін вирішив, що Російська Федерація зобов'язана відшкодувати моральну шкоду як дружині, так і дитині, яка спричинена внаслідок загибелі військового. 89 сімей загиблих учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил Хмельницького отримують повну компенсацію за житлово-комунальні послуги. Про це повідомив начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. Є сьогодні державний бюджет на житлово-комунальні послуги. Вони в межах норм споживання мають 50%, і ми от на останній сесії винесли теж по сім'ям загиблих 50%
додаємо, і це буде 100%. 50 дає державна програма, і 50 дає по місцевій програмі. Слов'ян Воронецький додає, сім'ях загиблих та колишніх учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил із міського бюджету виділили 19 мільйонів гривень на матеріальну компенсацію. Проект «Шкільний офіцер поліції» сьогодні вперше презентували в обласному центрі. Про це повідомила заступник начальника головного управління патрульної поліції у Хмельницькій області Альона Стрижак. За її словами, програма діє у Львові, Івано-Франківську, Одесі та Києві. Про що патрулі розповідали школярам, дивіться далі у сюжеті. 38 шкіл та 4 шкільних офіцера. У Хмельницькому розпочався проект «Шкільний офіцер поліції», мета якого – профілактика правопорушень серед дітей та безпечний навчальний процес. За словами заступника начальника головного управління патрульної поліції у Хмельницькій області Альони Стрижак, для даної програми були відібрані працівники поліції, які пройшли спеціальне навчання та отримали відповідний сертифікат. Наразі за цими 4 людьми школи в місті розподілені. Ми будемо переважно працювати в місті Хмельницькому, хоча ми обласне управління, але додатково до міста ми ще виїжджаємо в райони. Перший урок проекту «Шкільний офіцер поліції» провели у стінах Хмельницької гімназії номер 2 для учнів 5 класу. Директор гімназії Віктор Байдич розповідає, подібні зустрічі потрібно проводити частіше. Чим частіше будуть ці зустрічі, тим, я думаю, що ми унеможливимо або зменшимо кількість правопорушень і сьогодні, і в наступному. Я переконаний в тому, що такі зустрічі, вони дають дітям безпосередній контакт, спілкування з правоохоронцями, коли вони чують з перших джерел головні меседжі, які вони озвучують для молодих людей. Поліцейські зосереджуватимуть свою роботу на проведенні занять із учнями за програмою «Школа і поліція». Лейтенант патрульної поліції міста Хмельницького Андрій Капура, який виконує роботу шкільного офіцера, розповідає, що працюватимуть на попередження правопорушень. Основна мета проекту «Шкільний офіцер поліції» – це забезпечити безпечне середовище дітей в навчальних закладах, на вулиці, вдома, а також попередити та зменшити вчинення ними правопорушень у майбутньому. За словами Андрія Капури, окрім розповідей у ігровій формі про права дітей, в школах Хмельницького облаштують інформаційні дошки з контактами шкільних офіцерів поліції. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. 120 контейнерів для збору відходів за кошти з міського бюджету купили у Славуті. На контейнери для ПЕТ-пляшок, скла та інших відходів виділено 1 мільйон гривень. Для зведення спеціальних територій для їх розташування у Славуті придбали 3 одиниці спецтехніки. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидора. Це посадочки, які ми встановлюємо вже малоповерхові забудови під приватному секторі. Скільки ми закриємо 100% місто централізованим вивозом через контейнера? Василь Сидора розповідає, що до 1 травня наступного року планують завершити будівництво площадок та встановлення контейнерів. У Хмельницькій обласній філармонії підготували святкову концертну програму «Happy New Year Concert 2019». Про це повідомив диригент естрадно-симфонічного оркестру Сергій Рабійчук. За його словами, у концерті звучатимуть відомі новорічно-різдвяні мелодії та пісні у виконанні артистів філармонії. Концерт розпочнеться о 18:30 20 грудня. Солісти нашої філармонії будуть співати, заслужений артист України Микола Довгальов, лауреати міжнародних конкурсів Ольга Бакумова, заслужена артистка України скрипалька Майя Оніщук, Віктор Шайда, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Марина Клишната. Буде звучати традиційна музика новорічна, різдвяна. Це такі відомі пісні, всім улюблені, як «Тиха ніч», «Джингл Беллс», такий цей танок. Діти наші дуже люблять, ну і не тільки наші, а в всьому світі це звучить. І Володимир Івасюк буде «Я твоє крило» новорічна пісня, і Щедрик Леонтовича в такій роковій обробці в оркестровому виконанні. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.